Історія радянської Росії – це історія постійного виживання. Золотою епохою вважають початок 70-х років ХХ століття, коли у світі виникла нафтова криза, а радянська Росія почала продавати чорне золото за долари. Тоді у магазинах з'явився набір необхідних продуктів – білий хліб, ковбаса, масло. Прилавки крамниць ніби були заповнені, але якісного товару все ж бракувало. Цей період потім назвуть часами Брежнєвського застою або ж застілля. Утім, згодом нафтова криза завершилася. Союз окупував Афганістан, і Європа та США ввели санкції проти радянської Росії. Планова економіка почала розвалюватися. Майже третина бюджету йшла на армію та каральний апарат. Почалися масові перебої з продуктами харчування та промисловими товарами. Періодично у супермаркетах викидували у прямому розумінні покупцям ковбасу, масло або ж м'ясо. Але для того, аби і це придбати, треба було добре попрацювати ліктями, надірвати горлянку і в черзі декілька годин вистояти. А могло ще й забракнути. Радянські черги можна порівняти із сучасним квестом. Лук буду давати или не буду? Не подскажете, лук буде или не буде? Так что, никто ничего не знает, что ли? Чего орешь? Меня очередь послала! Молодой человек, вас очередь послать не может, потому что у нас нет такой организации очередь. У живих чергах доводилося стояти усією сім'єю, аби більше придбати товару, адже в одні руки видавали лімітовану норму. Хто був кмітливіший та спритний, той одночасно займав місця у декількох чергах. А бувало, що й одна особа займала одразу чергу багатьом. Окрім живих черг, були й черги згідно з записом. Приміром, ви побажали придбати меблевий гарнітур або ж автомобіль. Прошу заздалегідь зареєструватися у черзі і чекати роками. Анекдоти про радянські черги переповідали навіть американські президенти, зокрема Рональд Рейган. Покупець приходить до салону, аби придбати автомобіль. Платить гроші, а продавець йому говорить: «Добре, приходьте за 10 років, і тоді заберете свій автомобіль». А той питає: «Зранку чи ввечері?» Продавець дивується: «Це ж буде аж через 10 років. Яка різниця?» А покупець відповідає: «Справа в тому, що зранку до мене прийде сантехнік». У 1978 році в деяких містах Росії впровадили талони на продукти харчування та побутову техніку. Приміром, на місяць на людину виділяли лише 800 грамів вареної або ж 400 грамів копченої ковбаси. А партійне керівництво і надалі з екранів телевізорів розповідало про неймовірні досягнення радянської економіки. В ітогі 10-та п'ятилетка значительно увеличилось національне багатство країни. Вирос її производственний і научно-технічний потенціал. Повышился уровень благосостояния и культуры нашего народа. А у середині 80-х років талони на їжу та засоби гігієни з'явилися майже в усіх містах Союзу. Але була і частина населення, яка не вистоювала в чергах у пошуках їжі або придбання якісного товару. Знайомство з потрібною людиною було перепусткою до дефіцитних товарів. Олег Николаевич. А знайомство з товарознавцем означало, що ваш домашній холодильник завжди буде наповнений смачними і дефіцитними продуктами. Така система зв'язків отримала народну назву «придбати по блату». Блат – це свої люди у крамницях, автосервісах, ресторанах, у вищих навчальних закладах, театрах. Блат давав можливість придбати усе по дзвінку і з чорного ходу. Генералітет армії та силових структур, люди мистецтва та інші партійні князьки залежали від торгової еліти. Діяла мережа спецмагазинів, де обслуговували усю цю гоп-компанію. Приміром, московська партноменклатура мала свої спецвідділи у московському ЦУМі. Там було усе і за смішними цінами. Такий собі комунізм в окремо взятій республіці. Відомі театрали та кіношники робили закупи в магазині «Єлісейський», прошу не плутати з «Єлісейськими полями» у Парижі. Цей торговий центр ще жартома називали філією Мосфільму, бо тут можна було зустріти усіх тодішніх кінозірок Союзу. У престижні виші потрапити звичайним підліткам теж було майже неможливо. Оцінка на вступних іспитах залежала від міри впливу посередника та суми хабаря. Рівень знань брався до уваги вкрай рідко. Ну як? Да не волнуйся, Єгорич. Бесідував я з ректором. Приму твого внука в університет.
Утім, окрім наповнити шлунок, більшість радянських людей мріяла ще й модно вдягнутися. А з цим у радянській Росії теж була велика проблема. Їхні вітчизняні одяг та взуття купували лише малоімущі або ж мешканці села. Більшість намагалася придбати по блату щось імпортне, тобто іноземного виробництва. А цього товару у Союзі було обмаль, і його розповсюдженням займалися так звані спекулянти, яких у часи Горбачовської перебудови перейменують на фарцовщиків. Росія була країна за залізною завісою, але імпортний товар все ж потрапляв до неї контрабандою. Моряки привозили у трюмах побутову техніку, дипломати відправляли її дипломатичною поштою, а артисти, музиканти та спортсмени – літаками і потягами. У Союзі це продавали гуртом спекулянтам, а останні вже поширювали в роздріб. Правоохоронці, звичайно ж, боролися з цим явищем, але цей процес не було змоги зупинити. Бо асортимент та якість іноземного товару неможливо було порівняти з радянським. Громадяни Союзу втрачали дар мови, коли, перебуваючи за кордоном, потрапляли до їхніх супермаркетів. А за валютні операції, тобто за купівлю або ж зберігання іноземної валюти, можна було на десятки років потрапити за грати, або ж взагалі отримати смертну кару. Ось така вона – російська радянська дійсність, до якої сьогодні помало, але все ж таки повертається Московія. Володимир Ніжиловський, Анна Волошин, програма «Очі».